Так, блін, вже не зимовий, вже весняний ліс. Так, чисто послухайте. Все, вже дивись. Якась зелень. Там квіточки, пісніжники бачу. Я казав, що я буду по частині старатися викладати відосики. І ось я йду, знімаю новий. Приїхав тільки що 40 хвилин, блін, валив сюди. Своїм ходиком приїхав. Все, кітер, де типу будемо стрімати. Дивись, як зелено тут. Йо-моё, оце. Ось памтрек. Всім привіт, я вже на памтреку. Сорі за кадр, проти сонця був. І сьогодні у нас буде дуже класний відос. Мої друзі, вони будуть виступати на шоу, може ще інші якісь типи будуть пригати в подушку на дуту з виліта. Будемо кататися разом на пампі. Непоганий сонячний день, сьогодні плюс 8. Пару днів до цього, там, 3 дня. Постійно було сонячно, але 6 градусів, це був максимум. І було дуже холодно, вітер був дуже жорсткий. Зараз. А зараз 8 градусів, от прямо зараз, і це кайф. Просто кайф, все, зараз я вже за щиті приїхав. І все, зараз розмінусь, трохи покатаюся. Переключаємося на GoPro-шку. Перший круг за весь сьогоднішній день. Та й взагалі за тиждень десь. Перший круг. Все, їх вода в мене нема. Так нема. Є, але менше. Після бричків, блин. Короче, тут є така штучка прикольненька. Ну, такий, типа. Нормальний бриджочок. Попробую з первичайло. Зарадати. Ну, перелетіли, треба ще раз. Я прилетаю. Ну, це було трохи покраще. Але все не було погано. Брат. О, це було ідеально. Короче, це ми тільки що пытались їхати на час. В тому мірі я пытався. Я вообще задобався. Що я сюди приїхав, просто знайшов подивитися, а в нього зараз мав бути урок мого друга. Але він мене також взяв на урок на безплатно чисто. І зараз, отам ми перед цим відео своє показував. Приїхав за 27 секунд і 80. 2 мілісекунди з другого разу на час. Непогано. Зараз, не знаю, чи видно, але тут такий ось поворот-поворот, і з повороту треба приїхати. Зараз він мені буде показувати, як приїхати. Буде показувати мені правильну лінію. Тут метра 4.
їде. Трошки тенсон. О, ну це була швидка. Це явно була швидка. Ой-ой-ой. Що з тобою представляє трамплінчик? 1.4 метра. Короче. Йоу! Ну зараз будемо пробувати. Просто наконець, а потім зараз. Окей, ну. Можна пробувати. Не сказав, спершу їдемо наверху на початку поворота, потім вниз, потім вверх, і це як кікер, виходить. Спробуємо. Так, Том. Ну, майже залетів. Так, один раз спробували, не долетіли, це не діла, треба ще раз. Та до того шкоду супофіг. Тому фігна. А я не знаю, що там долетів. По-моєму, ні. Вау! Я би сказав, що я зараз ідеально долетів. Знаю, це було непогано. А це не долетів. Ну і пофіг. Бо так я вроді долетів. Степдаун. Зараз давайте подивимось. Заповільнені зйомості. Вау! Уф, на такому от гарному заході сонця. Ми не закінчуємо відео, а йдемо на дивитися на їхнє шоу. Вони там зараз готуватись, мають щось таке робити. Ну, подивимося, коротше. Воно там захід сонця. І тут така от двіжуха, коротше. Редбуловська, ну редбуха, ну, тут редбуловська подушка. Для старійки виключили, там чорного. 36 годин вечора. Світло. Така, ну конкретно, пригодово звідси, які гарні машинки розставили. Топова двіжуха, я вважаю. Я буду оператором, бо тут можна кататися тільки тим, кого запросили. Тільки два типа ось будуть кататися. Така тут дуже професіональна двіжуха. Перекривають дорогу, коли вони розганяються. Вони розганяються, як правда, з горки наверх. Ну нічого. Йоу, ну футкан-кан. Хорошенький. Йде просто музичка, світло, така от подушечка. Red Bull не вийшов з Росії, тому Red Bull гавно, а так... Ну, тобто він все ще спонсорує райдерів Росії. Тому, хто хоче купити Red Bull, не купляйте. А так, подушка класна, якщо уявиться, що Red Bull нема. Що там? О, їде хто-то, їде. Ой-ой-ой. Прольот тут такий. Скільки? Метра півтора. Ну, до двох, думаю. І нау. Блін, ну баре теж можу. Чисто фоточка. Не зробив нормальний супермен. Тобі приїхали по перший разом. По першому разу теж приїхають, тому. Каша. Він сказав, він їй сказав так, що спершу лайти, а потім бенгери будуть. Можливо. Ну, коротше, хто як хоче, так і робить. Але типи холодно, капець. Уже зараз градусів, наверное, 3-4. Йоу! Йоу! А, нормально. Зівчика не зловили. Йоу! Їде.
You good? Yes. Yes. Трёху VIP и падение не снял. Но, сори, я перчаточки одевал, я и так замерзаю. Клип no hander, yeah! Сори за поганий якість, але, як ви бачите, це дуже добре. Паровозик. Раз. Два. Три. Чотири. Ей. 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 Перевідем. Трешка VIP. Воу. Байку досталось чисто. Трешка VIP-чик. Оу, знову сложився. Йоу. Оу. Давай. Йоу. I have the video if you want. Okay, three, two, one.